Приїхали на витік газу, а виявили незаконне підземне під'єднання. Працівники газової аварійки сьогодні в центральному районі Миколаєва викрили чергового крадія блакитного палива. Подробиці далі. За останні кілька років Миколаївгазом було знайдено близько 700 самовільно встановлених газових систем. Цього разу на фахівців підприємства чекала нетипова ситуація. Несанкціоновану врізку виконала людина, яка не є абонентом компанії. Виявили це при комплексній перевірці, і такий вчинок може загрожувати безпеці не лише цієї людини, але й всіх жителів вулиці, кажуть на підприємстві. При несанкціонованому газопроводі, як правило, монтажі проводяться кустарним методом, є ризик загазування смежних комунікацій, що може призвести до зриву на вулиці. Ми зафіксуємо даний случай, і ми зобов'язані відрізати даний газопровод і, собственно говоря, закопати сам приямок. Також є можливість відновити газопостачання після відключення або підключитися до нього, якщо ви не були абонентом. Для цього потрібно звернутися з офіційною заявою до Миколаївгазу та пройти ряд процедур. Ці заяви розглядаються, дається точка доступу, тобто технічні умови, де, в якому місці пролягає найближчий газопровід, куди він може під'єднатися. Також на це робиться проект. І вираховуються всі технічні моменти. Аби розібратися у цій справі, юристи підприємства звертатимуться до суду та вимагатимуть стягнення штрафу. Про які кошти може йти мова, поки що сказати важко. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву».